Щороку перший дзвоник лунає не лише для щасливих малюків, які стоять на урочистих лінійках в загальноосвітніх навчальних закладах. Цих дітей суспільство часто воліє просто не помічати, хоча вони теж є частиною цього суспільства. Діти з особливими потребами. Нарешті на них звернуло увагу Міністерство освіти і науки і набула реальності так звана інклюзивна освіта, про яку так довго говорили освітяни. 19-та загальноосвітня школа Рівного. Разом з цими непосидючими першачками вже другий тиждень здобувають освіту і двоє хлопчиків з тяжкими порушеннями мови. Один з них – Олексій. У нього вроджена вада. Малюку складно всидіти на уроці, але поряд завжди мама, яка і вирішила віддати сина до звичайного класу. Перш за все, це відбувається соціалізація, тобто адаптація дитини моєї в звичайному середовищі. Це є самим головним питанням на даному етапі. Дитина з посмішкою встає, бере рюкзачок, одягається і йдемо сюди разом. Таке нововведення – перший досвід рівненських шкіл. Окрім 19-ї, інклюзивний клас відкрито ще у 24-й. Загальна кількість учнів у таких класах не має перевищувати 20. З них дітей з особливими потребами – не більше 3. Діти, які навчаються в інклюзивному класі, вивчають предмети, як і решта здорових однолітків. Окрім того, для них організовано корекційно-розвиткові заняття. Це лікувальна фізкультура, логоритміка та розвиток мовлення, які веде вчитель-логопед, та розвиток зв'язного мовлення. Проте такі переваги створюють лише для цьогорічних першачків. Основною умовою для відкриття інклюзивних класів стають заяви батьків. Ось це, приміром, звичайний урок української мови у звичайному 10 класі 5-ї рівненської школи. Жодних особливих статусів він не має. І жоден учень одразу не вирізняється. Проте він тут таки є. Батьків Максима лікарі запевняли, що їх син не ходитиме. Проте він таки пішов. Пізніше поплив у басейні і вже 10-й рік навчається зі здоровими однолітками. Щоправда, за індивідуальною програмою. Коли у хлопця загострення хвороби, вчителі ходять до Максима додому. Краще, звичайно, в школі, але я себе не відчуваю неповноцінною дитиною. Я приходжу в школу, спілкуюся з однокласниками, і я цим завдячую своїм вчителям, які дозволяють мені приходити на уроки. Процес інклюзивної освіти вже пішов, проте має ще чимало недоопрацювань, визнають освітяни. Досвіду такої роботи Україна ще не має. Це процес досить складний, треба це визнати. Він досить дороговартісний і потребує обережно, скажімо так, впровадження. Теоретично ми маємо базу для того, а практично це ще складно. Головний освітянин області одразу називає кілька проблем. Перша і найменша – довезення особливих школярів до навчальних закладів. Рівненщина має один спеціальний автобус, другий наразі чекають. Інша проблема – обладнання для навчання дітей, особливо з вадами слуху, зору та ДЦП. А ще… Кожна така школа повинна мати фахівця-дефектолога. Ми сьогодні навіть в інтернатах не маємо повного забезпечення дефектологами. Це є невеликий відсоток. Тому що фахівців в Україні готується небагато. Крім того, досі не вирішене питання асистента вчителя, якого вимагає інклюзивний клас. Він має бути профільним спеціалістом, але у школі йому пропонують лише півставки. Тут треба працювати в різних програмах, тут треба складати календарні плани, два календарних плани, тут треба думати, буде і вести дві програми. Так як ми робимо у себе в центрі вже не один і перший рік. У нас діти навчаються і проходять реабілітацію з різних нозологій. І ми ведемо не одну програму, а декілька програм. І це так є правильно в підході до дитини. На нинішньому етапі головне переконують освітяни цільове фінансування усіх витрат, а кошти це немалі. А ще, кажуть, має стертись стереотип у суспільстві загалом і у вчителів, зокрема, що всі діти різні. Вони однакові, але підходи вимагають індивідуального. І не лише хворі, а й здорові. Оксана Жужельська, Микола Мельничук та Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».